Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Її доля складна, але вона змогла посміхатися і завжди це робить, незважаючи ні на що. Переселенка з Херсону, яка допомагає дітям адаптуватися, дітям не лише дніпровським, а й з усієї країни. Отож, зустрічайте сьогодні в нашій студії Юлія Соценко, педагогиня, івенторка і людина, яка змогла побороти неприємності, які випали на твою долю. Я дякую, що ти сьогодні з нами, що ти зможеш про все нам розповісти і, можливо, для когось твоя історія стане прикладом. Вітаю, Юлечка, дуже дякую за такі приємні слова, це дійсно так. І знаєте, якщо в мене є можливість поділитися своїм досвідом, я обов'язково це роблю. Юль, розкажи, будь ласка, про себе. Ти жила в Херсоні, так? Довгий час успішно працювала, і ось от зараз ти вже в Дніпрі. Розкажи, як ти переїжджала, що було і що взагалі найстрашнішим для тебе було? Ну, знаєте, коли розпочалася війна, в перший день війни, я саме була в своєму батьківському домі, він знаходиться в місті Олешки Херсонської області, це лівий берег, мій дім досі в окупації. І, тобто, війна розпочалася з першого дня. Зрозуміло, що ми не розуміли, що робити, як робити. Я протрималася в окупації 3,5 місяці. І це було вже, знаєте, дуже занадто, як то кажуть. У мене є донька, і я вирішила, що буду виїжджати обов'язково, тому що там, ну, неможливо було жити. Це, знаєте, як тюрма. Ну, це дійсно було так. І у червні 22-го я прийняла рішення, і мені допомогли виїхати. Тобто не без допомоги, це було дуже складно. Я проїхала 36 блокпости, але я змогла це зробити за один день. І так я опинилася саме в Запоріжжі. Там я прожила 2 дні у дитячому садку разом зі своєю донькою, разом з волонтерами. Тому що, якщо чесно, мені не було куди їхати. В мене немає родичів, всі друзі, хто були, роз'їхалися по всьому світу, і хтось, ну, ви ж розумієте, ти просто наодинці з собою і з однією валізою, все. І так склалося, що саме у Дніпрі була моя знайома, і вона мене погукала, каже, давай приїжджай, якось тобі допоможу. А я думала, що це буде, знаєте, така наступна якась відправна точка. Там планувала то їхати до Одеси, то ще кудись, ну, тобто, знаєте, такі думки. Але так склалося, що залишилася саме у Дніпрі, і вже другий рік майже живу саме у Дніпрі. Юль, а скажи, будь ласка, ось донька, вона зараз з тобою, і як там взагалі ситуація? Чи як твої рідні? Щось відомо? Як взагалі це? Взагалі, в мене в окупації нікого не залишилося. Так. В мене є тільки молодший брат, він теж виїхав з окупації зі своєю сім'єю, він живе у Миколаївській області. А саме в Олешках в мене були ще одні сусіди, з якими я ще мала якийсь зв'язок, але після затоплення Каховської ГЕС моє місто повністю пішло під воду, ми взагалі втратили зв'язок. Якщо чесно, навіть не знаю, як зараз їх доля склалась і що там відбувається. Ну, справді, і от я пам'ятаю, коли ти розповідала, що навіть могили, немає могил твоїх рідних. Так, тобто не мати, поїхати батька навіть провідати коли-небудь, і це теж неможливо зробити. Тобто це, ну, такі жахи зараз в Україні відбуваються, і один жах змінюється на інший, і бачиш, але все одно ти знайшла в собі сили, і ти зараз живеш, борешся, ти зараз працюєш. От давай про це трошки. Як так ти влаштувалася? Ну, взагалі, ви ж розумієте, що ти починаєш шукати роботу, ну, для тебе це нове місто, да? Воно велике, воно з такою дуже серйозною енергетикою. Дніпро, воно таке потужне місто. І починаєш себе шукати. Скажу чесно, що я себе, знаєте, намагалась знайти в різних сферах, тому що до саме початку війни я працювала саме івенторкою, ведучою, організатором заходів. До цього я була викладачем Херсонського державного університету. І
якби як пройшла такий шлях, тобто десь рік я намагалася себе знайти, і ось з'явився саме у Дніпрі такий проєкт, це саме неформальна освіта, тобто ми ходимо в школи, в садочки, в центри, і з дітками проводимо таку, знаєте, психоемоційну підтримку. Ми з ними як спілкуємося на різноманітні теми, це можуть бути і запроси вчителів, батьків, а також ми можемо просто приходити, спілкуватися і обов'язково щось творити, щось робити руками, тому що це зараз дуже необхідна річ. Ну, в тебе ще і є педагогічна освіта, і психологічно ти розумієшся, що потрібно дітям, що їм треба дати. І дуже приємно, що діти йдуть тобі на зустріч. Вони довіряють і розповідають саме свої історії, те, що їм хочеться розказати. І вони не можуть про це говорити ні з батьками, ні з вчителями. Отут дуже важливий момент. Юль, як ти знайшла контакти з дітьми і про що ви спілкуєтесь? Я хочу сказати про те, що маючи педагогічну освіту, саме за фахом я викладач дошкільної педагогіки, психології, фахових методик, зараз діти інші. Тобто відбиток війни є. І я це бачу, і, знаєте, ми намагаємося з дітьми дійсно говорити саме про їх емоції. Тому що дехто їх може виражати, да, інколи навіть занадто, і не можуть стримати їх, а деякі діти пішли в себе. І вони не можуть поділитися ні з батьками, ні з вчителями, тому що ну, немає якоїсь такої довіри. А знаєте, чому це вийшло? Тому що коли ми почали після карантину, після цілий рік діти на перший рік війни, вони взагалі сиділи вдома, да? Не було офлайн навчання. І діти змінилися, вони закрилися, вони всі поринули в комп'ютерні ігри, в соцмережі, спілкування в інтернеті. І як таку комунікацію вони втратили між собою. І тому вони всі закрилися. І зараз ми намагаємося говорити саме про емоції, саме про їх відчуття, чого вони прагнуть, про що вони мріють, чи хочуть вони кимось бути. І я вам скажу, що чесно, ну, такі відповіді не втішні. Тобто, починаючи з 5-го, десь по 10-й клас, а діти не знають, чого вони хочуть. В них немає мотивації, в них немає ніяких бажань, навіть мрій. І, знаєте, це якось так зараз насторожує. Ми проводимо такі серйозні з ними глибокі бесіди, вони нам розкриваються, чому так відбувається, чому вони нічого не хочуть. І ще, знаєте, момент оцієї вічної тривоги, вічної цієї сирени, яка лунає, так, він перериває оці всі моменти, і діти просто хапають телефон, і все. І на цьому спілкування завершується. Вони навіть в укритті не спілкуються між собою, вони просто сидять в телефоні. Ну, ось там зараз знаходять собі так розраду в телефоні, можливо, там щось є, чого немає в їхньому житті, і там краще. Ось. Тому що вони, знаєте, ніби закриваються від реалій. От у них є такий момент. І коли ми зараз приходимо з дітьми, працюємо, ми особливо в бомбосховищі, так, в укритті, ми обов'язково з ними продовжуємо, ми робимо все. Для них це якось, вони такі здивовані, як це? Ну зараз же тривога, а що ми будемо далі продовжувати? Ми так, так, ми будемо з вами продовжувати. Тому оцей момент, знаєте, можливо, десь спочатку ми ж не готувалися до війни. Да, ми не знали, що робити. Так само педагоги, ну, тобто ми не розуміли. Да? І коли такі реалії відбулися, десь оцей момент був втрачений. Тобто, що ми не продовжуємо, да, з вами там навчання, уроки, а ми якби, да, там, просто пересижуємо. І оцей момент був трішки переломним для дітей. Юлечко, пригощайся, будь ласка, чаєм. Так, дякую. І ми ж можемо з тобою зробити щось, так? Тому що ти якраз після майстер-класу прийшла з дитячого майстер-класу. Ти так діткам розказувала і показувала, як можна зробити брелок яскравий. Так, але для того, щоб зробити цей брелок, ми сьогодні говорили про мрію. І знаєте, яка була моя така ціль, щоб коли вони зробили цей брелок, щоб це було як нагадування їм про їх мрію.
як такий, знаєте, момент, коли вони будуть його тримати в руках. Можливо, хтось покладе в шухляду, можливо, хтось його подарує, але вони це обов'язково понесуть з собою. Це такі, знаєте, я вам скажу ще, що це такі матеріали, з якими навіть не всі дітки знайомі, тому що, ну, якби час був втрачений при карантині, при часи війни. І ось, Юлечка, якщо бажаєте, ми вам теж зробимо такий брелок мрії. Це такий декоративний дріт. Обирайте на свій смак колір, який вам подобається. А мені чомусь синій захотілося. Синій, так. Ой. Так. А дивіться, у нас є фетр. Вже нарізаний, ми вам трішки, бачите, упростили задачку. І ви можете, ось у вас такі клаптики, ви можете зробити трикутники з нього, або коло, або так і залишити. І треба зробити отак от невеличко, прорізати, ну, щоб таку дірочку зробити. Так. Так, дірочка є. Це щоб можна було зачепитись. Зачепитись. На кінці цього дроту ви робите обов'язково якусь таку вузлик, так, щоб він... Зможемо загнути? Просто загнути, так, щоб далі нікуди не поліз наш брелок. Ось. І ви нанизуєте ось ці кольорові клаптики фетру. Але треба їх всі порозрізати, ж так? Так, ви кожен клаптик, тобто діти спочатку його нарізають собі, потім пророблюють таку невеличку дірочку і продягають. А коли ви нанизуєте декілька клаптиків, обов'язково потім ось таку намистинку ви ще одягаєте, для того, щоб, бачите, він був такий трішки, такий гарний. Треба ще зробити, може, жовто-блакитний, знаєте? Так, ось, наприклад, сьогодні, класно. Бачите, дитина почала робити, ось. Жовто-блакитний. Дуже гарно. Ну, і їх багато, цих клаптиків, так? Так, цих клаптиків треба, ну, майже 30, можна 40, тобто. І ось таким чином ми нанизуємо. Дивіться, хочете, можу вам ось дати вже почати роботу. Почати роботу. Да. Ну, то вже дитини ж якоїсь, так? Може, вона захоче собі взяти, хай буде вже краще дитяча робота з нею, так? А я вже щось тут спробую зробити. Так, ну, хоча б парочку. Парочку. Просто покажемо нашим глядачам, як це робити. Так, так? І коли вони сидять і щось роблять, вони між собою спілкуються, да? Вони там щось розповідають, я їм задаю якісь певні питання. І, тобто, при роботі руками, а це дрібна моторика, це дуже корисно для дітей будь-якого віку, незалежно. І дивіться, у вас вже дві є, ви можете вже одягати намистинку, щоб робити його таким більш... Намистиночка посередині. І це ж треба знати, з чого це робити, так? Тобто ми вже бачимо, що є якісь такі матеріали, є інші. Ми можемо використовувати фетр, можливо, в когось є просто якась тканина. Але фетр, мабуть, краще, тому що він тримається. Він тримається, він тримає форму і він такий, знаєте, яскравий дуже. Ну, такі кольори в нього гарні. Юль, я ще все хотіла запитати, от про що діляться діти зараз? Що їм в школі заважає, ну, відчувати себе просто звичайними людьми, з якими вони могли би, наприклад, там поділитися чимось. Чи, можливо, знаєш, от часто ми зустрічаємося з тим, що діти, от вони бояться щось сказати, вони бояться осудження, вони бояться взагалі всього. Так. Так воно і є, особливо зараз дуже складна ситуація з підлітками, так, це от діти там від 13 років, тому що вони вже ніби і не малі, да? І ще якби і не дорослі. І плюс оцей гормональний фон, а ще й на фоні війни, це все дуже, знаєте, так, ну, яскраво, тому що вони... Знаєте, ми бачимо зараз дітей, там, наприклад, у 8 класі, да, дівчат з дуже вираженим там яскравим макіяжем, або там, знаєте, з таким яскравим волоссям. Тобто вони, починаючи з себе, показувати якийсь протест. І, знаєте, ну, коли ми запитуємо постійно, що би ви хотіли, да, чого би ви дуже бажали, то обов'язково у класі є ті діти, які кажуть від початку, ми хочемо, щоб закінчилась війна. Тобто навіть на те, що у дітей майже немає інстинкту самозбереження,
коли лунає сирена, коли відбуваються вибухи, вони кажуть, нам все одно. Тобто вони, ніби, знаєте, закриваються в собі, але ми розуміємо, що ні, це не так. Але вони кажуть, ми вже звикли, нам все одно. Ще одна дівчинка мені казала, а ще мене бісить, коли моя бабуся мені постійно дзвонить і питає, як я. А я, ми ж живемо поруч, навіщо вона там мені дзвонить? Ну, тобто в них ось такі, знаєте, відповіді. Ну, все ж перемішалося, перехідний вік залишився, так? Ситуація дуже змінюється. І, на жаль, ми бачимо, що наші діти, от вони сильні, звичайно, вони дуже витривалі. Але ми бачимо, як війна впливає на їхні долі, на психічний стан, на усе, на навчання. Так. І все одно ми розуміємо, що ми можемо їм допомогти. Так, ось. І ми можемо допомогти саме ось такими, знаєте, просто бесідами, просто запитати, як ти, навчити їх виражати свої емоції, навчити казати, що мені подобається, що мені не подобається, виражати свій стан і розказати їм, що це нормально, якщо ти сьогодні сумний або щось там, ну, в тебе не вийшло. Але, знаєте, ще така відбулася ситуація, коли зараз намагаються надолужити оці освітні втрати, які відбулися в минулому році, там, в період карантину, да, в онлайн-навчання, то діти втратили можливість оцю, знаєте, творити, щось робити. І зараз, коли ми повертаємо їх в цей момент, їм дуже цікаво. І я вам скажу, що ось бачите, вам цікаво це робити. А діти будь-якого віку, вони все роблять. І навіть сьогодні я робила це з 8 класом. І в укриття прийшов 11 клас і кажуть, а ви з нами таке не робили. А чому? Юль, ну вже час завершується так. І ми не можемо більше зробити. Але я рекомендую всім батькам чи дітям, всім, хто хоче мати своє бажання, хто хоче мати мрію і обов'язково, щоб ця мрія здійснилася, зробити отаку гарну красу. Ну, це тільки початок, звичайно. Я впевнена, що ви зробите до кінця. У вас буде більше часу, ніж у нас зараз з Юлією. Ось врешті-решт вийде що? Ось показати можемо цей брелочок? Ось такий брелок з посмішкою, з гарними очима, яку діти самі малюють і роблять. Ще сьогодні був хлопець у мене такий, знаєте, в гарному такому капелюсі, це його такий стиль у 8 класі. І він навіть таку, знаєте, таку шляпку цікаву зробив своєму брелоку. Дуже гарний брелок вийшов. І хочеться, щоб наші діти мріяли, щоб у них ніколи не закінчувалося їхні бажання, щоб усе було добре, щоб вони навіть ось такими маленькими іграшками вони покращили собі настрій і хоча б на сьогодні, на завтра їм би було легше. Юлія Соценко сьогодні була в нашій студії. Дякую, що ти розповіла про себе, про те, як ти змогла перебороти усі негаразди, і щоб в твоєму житті все було тільки краще. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.